Нове похолодання насуватися на Україну. У понеділок дощитиме у центральних областях на Прикарпатті та Буковині, а з вівторка опади на всьому сході та півдні, повідомляє Укргідрометцентр. В день температура місцями впаде до 2 градусів тепла, вночі до мінус 4. У четвер нічний мороз буде в усіх регіонах країни. Українці тим часом почали готуватися до холодів і купувати теплі речі, як і асортимент в магазинах, на що звернути увагу. І де дешевше, в ТРЦ чи в інтернеті, розповість Юрій Пугач. Зима вже близько і треба утеплитися. У магазинах дійсно багато речей і очі розбігаються. Але як зрозуміти, що буде модним цієї зими, як зрозуміти, що речі якісні і головне, як зекономити, зараз дізнаємось. Ідемо до магазину чоловічого одягу. Скільки в середньому за пальто треба буде віддати? 4792 гривні. Ціни, звісно, кусаються. Ходімо перевіримо, скільки коштує жіночий одяг. Писає ще тепла курточка, синтепук наповнення. А скільки коштує вона? Всього 3,599. Такі ціни через те, що матеріали, з яких пошитий одяг, натуральні. Вони дорожчі, але практичніші. Однак не всім по кишені. З нашими доходами і ціни, звісно, ми не суміщаємося. Дуже дорого, да? Дуже дорого. Пані Ольга разом із дочкою Іванкою вирушили до торговельного центру купувати зимові речі. Поїхати саме сюди була ідея мами. Іванка ж зазвичай купує речі в інтернеті. Так само робить і Таїсія. Найчастіше купую в британському магазині Asos. Це виходить і дешевше, і вони дуже актуальні. От, наприклад, ці джинси я купила за 20 євро. Ще один такий сайт, який, ну, дуже полюбився українцям – китайський AliExpress. Там можна знайти будь-що за смішними цінами. Однак можуть і надурити. Тож, приміром, Таїсія цим сайтом більше не користується. Було одного разу, як я замовила, і мені річ взагалі не прийшла. І тоді я відкрила суперечку, і 2 місяці мені повертали ці нещасних 3 долари, які заплатила. Простіше розв'язати таку суперечку, якщо купуєте в українських онлайн-магазинах одягу. Директорка одного з таких каже, перед стартом продажу усіх продавців ретельно перевіряють, а раптом щось пішло не так. Ми втручаємося, ми самі повертаємо гроші клієнту і далі вже напряму спілкуємося з партнером. А якщо він не йде на зустріч? Ми виключаємо асортимент партнера з сайту, розриваємо з ним договір. Нам важлива безпека клієнта. А ще переконую, в інтернеті справді дешевше, бо власнику такого магазина не потрібно платити ані за оренду приміщення, ані зарплату прибиральниці чи охоронцям. Тому фізичні магазини українські бренди відкривають рідше. Це рішення прийшло сугубо з філософії бренда – вища якість за справедливу ціну. У таких магазинах можна знайти і базові футболки від 100 гривень, і зимові куртки від 1000. У нас індивідуальний пошив. Ми пропонуємо речі людям яскраві, стильні. Тож варіантів безліч. Ті, кого пустять до звичайних магазинів, можуть одразу приміряти речі. Але потрібно бути готовим до трохи вищих цін. Для більш зайнятих та сучасних українців є варіант інтернет-магазинів. Там банально дешевше. Ну а для зовсім безстрашних – незмінна класика – секонд-хенд. Та не варто забувати, що вже цього місяця на покупців чекає справжній цінопад – Чорна п'ятниця. Знижки до 80% будуть і онлайн, і офлайн. Юрій Пугач, Марта Шикула та Микола Довгий, 5 канал.